Добрый день. Сегодня на отеле Artist Hold, 20 колеса, велосипед электричный, складный, 500 ватт колесо, аккумулятор на 13 ампер годин, контролер Huawei в вологостійкому боксі. Дуже легко розкладається і складається. Комфортне сидіння з пружинками, багажник та кошик. Керується дуже легко. Ручка половинчатого типу. Зліва передній тормоз, задній тормоз ножний. Ось такий вийшов спритний малыш. Підійде як рухатись як по місту, так і за межами. Звертайтесь. Посилання буде в описі.